Tuesday – вівторок. Kate's birthday is on Tuesday. День народження Кейт у вівторок. I go to the gym on Tuesdays. Я ходжу у тренажерний зал по вівторках. I don't go to the gym on Tuesdays. Я не ходжу у тренажерний зал по вівторках. Do you go to the gym on Tuesdays? Чи ти ходиш у тренажерний зал по вівторках?